Енергонегода не робить погоди. Щодня російські окупанти намагаються залишити українців без світла. Та Дніпро продовжує жити і працювати наперекір ворогу. Тримають стрій магазини, фітнес-клуби, салони краси, кав'ярні. І хоч деякі заклади йдуть на канікули, більшість своїх клієнтів напризволяще не залишають. Працюють і на генераторах, і на доброму слові. Своїми незламними лайфхаками діляться з нашими журналістами вигадливі дніпровські б'юті-майстри. Вірили в краще, проте готувалися до гіршого, говорить співвласник барбершопу Євген. З першим масовим знеживленням 23 листопада впоралися швидко. Безперебійне світло повернули собі вже наступної доби. Ми перейшли на генератори і намагаємось створити таку ж саму атмосферу нормального життя, навіть при відсутності світла. Відтепер перебої із живленням барбершопу не страшні. На якість та вартість послуг енергонегода не вплинула. Майстри молодці, всі ми трошки маємо викручуватись в цій ситуації, але сервіс і та послуга, яку робили завжди, вона була на вищому рівні. Та генератор не всесильний, його не можна перевантажувати. Аби гуркітливий помічник подолав темряву, зайве освітлення у барбершопі вимикають, а техніку використовують по черзі. Багато пристроїв вони на акумуляторах і завдяки тому, що є світло інколи, ми можемо підзаряджатись, і в нас є багато повербанків, все інше, для того, щоб ми накопичуємо енергію, потім її використовуємо не тільки від генератора, а ще якусь можливість підзарядки всього іншого. Життя на генераторі – розкіш не з дешевих. Часом доводиться працювати в нуль, каже Євген. Та й знайти для нього місце не так уже й просто. У барбершопі завчасно домовилися із сусідами, а за потреби своєю електрикою готові заживити й інших. А ось Тетяна у своєму салоні краси такий генератор поставити не може. Локація примхлива. Цокольне приміщення, ми знаходимося в житловому будинку, і тут є технічні складності, як підключити, де його ставити, як за ним піклуватися, тому вирішили поки обійтися без генератора. Та салон працює навіть без світла. Для майстрів темрява не перепона. Коли вимикають світло, ми працюємо за допомогою павербанку, лампа, яка підключається до павербанку, і сушильна лампа для нігтів, яка теж підключається до павербанку. Знімаємо старе покриття за допомогою пилки. До умов у темряві підлаштувалися й косметологи. Коли вимикають світло і апаратні процедури стають неможливими, для нас, сучасних косметологів, взагалі це не дуже велика проблема, бо все ми робимо своїми руками і даємо нашим клієнтам якусь альтернативу. Та найважче доводиться перукарям. Без світла ніяк сушити волосся. Та й тут вигадливі майстрині знайшли вихід. У нагоді стають сухі шампуні. Так, нам темрява не страшна. Ми можемо робити укладку на сухі волосся. Люди заряджають мобільні телефони, а я переживаю за Дайсон, щоб він завжди був заряджений. Через постійні знеструмлення нових клієнтів поменшало, жаліються б'юті-майстрині. Та постійних не розгубили. Багато салонів закрилися, тому що нема світла. А я обираю цей салон, тому що він може працювати навіть без світла. Така якість залишилась такою, якою була. А коли, якщо я змерз, я можу прийти, мені дадуть ковдру. Працюють, підтримують економіку, творять красу. А ще незламні дніпровські б'юті-майстри піклуються не лише про своїх клієнтів. Салон краси в цокольному приміщенні зараз є великою перевагою. Ми безпечно можемо працювати під час тривоги. Завжди запропонуємо тепле місце просидіти тривогу всім людям, які можуть до нас спуститися, посидіти під час тривоги і запропонуємо їм завжди чашку гарячого чаю або кави і тепле місце. Якщо в нас є можливість, в нас є послуги прийти, зарядити телефони, гаджети. Ми відкриті, будь ласка, кому потрібно прийти, зарядити гаджети, все інше, ми задоволені, допоможемо на цьому питанні. А щоб енергонегода не робила погоду й вам, бажають Ніколь Савченко, Ярослав Засоба, Юрій Смірнов, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».